Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, як і коли потрібно обрізати ремонтантну малину. По-перше, давайте розберемося, яка це малина ремонтантна, щоб визначити, яка у вас росте. Якщо ви вирощуєте ремонтантну малину, то на ній обов'язково ви побачите ось такі залишки від минулого врожаю. Тому що ремонтантна малина, вона дає врожай зразу на молодих пагонах. Ось вони в минулому році виросли і зразу почали плодоносити. А ремонтантна вона тому, що дає 2 врожаї за сезон, але це якщо її вірно обрізати. Багато хто її вирізає повністю. Так робити можна. У цьому році прокинуться молоді пагони, вони швидко почнуть зростати, і ви отримаєте великий врожай малини, але він буде пізніше, тому що спочатку їм потрібно вирости, а вже потім плодоносити. На відміну від ось цих пагонів, котрі виросли минулого року. На них у цьому році також прокидаються бруньки, росте листя і також буде врожай. І він буде ранній, але не такий великий. Тому я рекомендую обрізати наступним чином, щоб отримати якраз таки 2 врожаї, один ранній, другий пізній. А саме на цих пагонах ми вже почнемо у цьому році отримувати перший врожай з початку липня, і він буде продовжуватися приблизно до початку серпня, тому що врожаю буде не дуже багато, але він буде смачний та ранній. А на тих пагонах, котрі виростуть з коріння, будуть молоді, плодоношення почнеться з кінця липня або з початку серпня і буде продовжуватися до жовтня, поки не прийдуть морози. А обрізати потрібно наступним чином. Починаємо знизу. Коли ви бачите, що поруч ростуть 2 пагона дуже близько, відстань між ними менше 15 см, то тоді ми повністю під корінь такі пагони відрізаємо, а більш потужний ми залишаємо. Також, якщо і росте ось таке велике скупчення, ми беремо і отакі всі пагони вирізаємо, також сухі. І у нас залишився один ось такий великий пагін. Між ними багато відстані. Ось цю відстань якраз і буде заповнювати ремонтантна малина, котра виросте у цьому році, котрі потім також нужно буде проріджувати, щоб виростити більш довгі та потужні пагони, на котрих буде дійсно великий врожай. А також ті пагони, котрі в нас залишилися, верхня частина, вона підмерша і висохнула. І її потрібно нам буде обрізати у тому місці, де ще є жива деревина. А зрозуміти це можна по зрізу. Як ви можете бачити, він зелений. Якщо він буде білий або коричневий, це означає, що він сухий. І обрізати потрібно буде ще нижче. Тут ми потім отримуємо розгалуження, як і на літній малині, і достойний врожай. І обрізана малина у вас потрібно виглядати наступним чином. Якщо минулого року був великий приріст, то обрізаємо на висоті приблизно 1,20 м від землі. Якщо ж не дуже велика була, то відрізаємо до живого. І вона може бути приблизно 80 см або метр від землі. А також, як ви можете бачити, між всіма пагонами потрібно бути відстань приблизно 15-20 см, не менше. Де є скупчення, ростуть 2 поруч або 5 поруч, ми залишаємо всього 1. І така обрізка підходить тільки для ремонтантної малини. Звичайну літню малину обрізають інакшим способом. Тому, друзі, якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. З радістю на все відповім. У мене ж на цьому все. Піду обрізати малину і зустрінемось у наступних відео.